Сортувати сміття стане простіше. В Івано-Франківську з'явилася спеціальна станція, куди можна здати вторсировину. Тут є 5 контейнерів, кожен підписаний. А щоб не помилитися, на допомогу приходить консультант. Адже, скажімо, не кожен вид пластику підходить для переробки. В Україні з цим трошечки важко, і ми не приймаємо листовий пластик, тобто, от, наприклад, від шоколадок, так, папірчик. Це є пластик, теж пластик, але він не переробляється, тому ми його не приймаємо. Це є метал, я думаю, що з металом більш-менш все зрозуміло, тетрапак, це є змішаний матеріал, там є і пластик, є метал, є папір, тому він приймається окремо. Це є папір, є скло. Сортувати сміття франківця Василя Сулятицького надихнула дружина, тож вже більше року сім'я не викидає відходи у загальний контейнер, а розділяє і відтак здає на переробку. Спочатку я так дивився на це, так знаєте, думаю, що таке, але я розумію, ми в Європу часто десь їздимо за кордон, і я не раз чув, що, наприклад, в Європі навіть окремо по кольорах пляшки сортуються, решту, то це воно це культурно і має бути правильно. Навіть вибачте, ми йдемо тут і дивлюсь, тут таке сміття. Наші люди, і це не тільки українці, це всюди в світі всі смітять, але коли ми почнемо з себе, то звичайно з того буде нормальний порядок. І коли ти будеш ти, не будеш копати пляшки, а будеш просто дивитися, насолоджуватися красою. Сортувальну станцію відкрила громадська організація «Сортсмарт». Вторсировину на переробку збирають вже не перший рік. Досі на вихідних виїжджали автомобілем у різні мікрорайони міста і приймали відсортоване сміття від мешканців. Крім того, працюють безпосередньо із офісами. Але згодом зрозуміли, що потрібне окреме приміщення. Тож тепер кожен може принести сюди вторсировину, яку активісти відправлять на переробку. Завжди говорю про те, що все, що помите і стиснуте, це вже корисна вторинна сировина. Ми її віддаємо в пункти накопичення, тобто заготівельникам. І надалі вона обробляється, фасується, пресується і відправляється на великі переробні заводи, яких в Україні більше 100. Сортувальна станція знаходиться за адресою вулиця Січових Стрільців, 46А. Працюватиме вона по вівторках і п'ятницях з 12 до 18 години. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.